Друзі, добрий вечір усім, хто разом з нами. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Сьогодні ми говоримо про ціну на світло. До 1 липня діє тариф 1.68 гривні за кіловат-годину. Що буде далі? От прогнози, наскільки здорожчає електроенергія та чи може уряд заморозити її до кінця року. Про це сьогодні ми говоримо з нашими гостями. Я радий вітати. Поруч зі мною Валентин Землянський, експерт з питань енергетики. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу «Вітання». Дякую, що сьогодні цієї пізні години ви завітали до нас. Тема складна, серйозна. Не знаю, наскільки актуальна в світлі того, що поки що не зрозуміло, чи з 1 липня здорожчає у нас електрика, але є такі прогнози і від експертів, і, зокрема, там НКРЕКП розробило три сценарії так, того, як має бути це запроваджено. Сьогодні це все будемо з'ясовувати. Виправляйте мене, будь ласка, якщо я помиляюсь, але раніше був пільговий, ось ця пільгова історія, коли ми там платили 100 кВт-годину, правильно я розумію? Потім її скасували, зараз ми... 99, там... Да-да-да, зараз ми платимо 1.68 гривні. Так. З 1 липня, знову ж таки, можливо, все це ми побачимо здорожче. Дивіться, в чому є нюанс. В будь-якому випадку з 1 липня буде продовжуватись покладання спеціальних обов'язків. Тобто буде не ринкова ціна. Розшифруйте для тих, хто не розуміє. Дивіться, на сьогоднішній момент, так, ПСО – це є покладення спеціальних обов'язків на Укренерго, це є встановлення державою регульованої ціни, яка нижче, ніж фактичний тариф, який сьогодні є для непобутових споживачів. Сьогодні побутовий споживач отримає 1.68 гривні, ви сказали це правильно, причому з першої кіловати. Власне, фактичний сьогодні розподіл електричної енергії десь приблизно 1.50 гривні. Тобто реальна ціна електричної енергії як товару десь становить 11 копійок, що однозначно не влаштовує виробника. І, як наслідок, є нагальне питання піднімати ту ціну. Угу. Але підняти її до фактичного рівня ринкової ціни неможливо, тому що, ну, дивіться, в реальній дійсності, я так розумію, там буде в 2,5-3 рази зростання. І, напевно, я думаю, що це буде розтягнуто на декілька років, на декілька до 2023-го, здається, так, до 2000 планується, знову ж таки, до 2023-го. І от, власне, оця етапність, вона буде передбачати, що буде продовжуватись покладання спеціальних обов'язків, тобто не ринкова ціна, але вона буде більше, ніж 1.68 гривні. Окей, зрозуміло. Пане Валентинський, будь ласка, як ви ставитесь, зокрема, до ось таких планів підвищити ціну? Поки що публічно, там офіційно ніхто нічого не заявляє. Але ми розуміємо, що є відповідні плани, є там, знову ж таки, три сценарії, є передумови до цього. Як, скільки ми платитимемо умовно з 1 липня за електроенергію? Ніхто не знає. Я не соглашусь з Олегом по поводу продовження ПСО. Тобто, скоріше, буду робити такі псевдориночні моделі, як це зробили з газом. Длинний контракт. Фиксированная цена, ну то есть по сути это как бы ПСО, но для того, чтобы Международный валютный фонд претензии не выдвигал, это дело как бы уберут вот под такой, еще раз, псевдор якобы рынок. В любом случае это будет повышение цены на газ, на электроэнергию, насколько непонятно в данном случае, но опять же таки, скорее всего, будут заигрывать. То есть вот с частью, да, электората малоимущими. Там сделают там 200 киловатт, да. 300 киловатт, там, условно говоря, по льготной цене, но чтобы не гавкали. Да? Тобто стеля 200 киловатт, умовно кажучи, вы платите одну ціну, кто выше 200 киловатт споживает, платят іншу. Дивіться, як я розумію, на сьогоднішній момент є різні моделі, яку на сьогоднішній момент вибере уряд абсолютно не зрозуміло, і яка буде етапність підняття також не зрозуміло. Але принаймні, от... З моєї точки зору, будь-яка модель, яка не передбачає механізмів, які сьогодні існують на непобутовому ринку, вона є однозначно елементом перекресного субсидіювання. Тобто це буде покладання спеціальних обов'язків. Тобто, по суті, це буде не ринкова ціна, це буде державна... Гарантованого покупателя ніхто не убирає, він залишається. Гарантированные покупатели остаются без Укргидроэнергоэнергоатома по продаже электроэнергии. Давайте прояснимо для глядача. Гарантованный покупатель – это той, кто бере в Энергоатому, так, Укргидроэнерго. Юрий, давайте, вот давайте вообще объясним, что такое новая модель энергорынка, кратко. Пожалуйста. Это тяжело, я постараюсь. То есть, если раньше у нас был общий котел,
контролируемый государством. То есть производители электроэнергии туда электроэнергию отдавали, потом оттуда забирали деньги. То есть единый центр, который аккумулировал электроэнергию, деньги потом перераспределял. Да. Хорошо это было, плохо, это так работало. Сейчас сделали несколько, причем уже не государственных, структур, ну плюс еще вот этот вот гарантированный покупатель, где идут торги электроэнергии как на бирже. То есть народ как бы в данном случае не учитывается, потому что было ПСО, о чем Олег говорит. Да. А вот дальше, как будут развиваться события, никто не знает. Вот гарантированный покупатель нужен был для того, чтобы выполнять якобы вот эти социальные обязательства, делать вот это перекрестное субсидирование, плюс еще гасить долги перед производителями зеленой энергии. Классный гарантированный покупатель же лишается, он нигде не исчезает. Так я об этом же и говорю, что раз остается гарантированный покупатель, он будет... Ну, формально его не будет. Вот я об этом говорю. То, что будет сохраняться как зафиксированная цена. З другого моменту ще, гарантований покупець сьогодні весь в боргах. Фантастично. Ну, так. Так що по великому рахунку, ну, знову ж таки, все те, про що ми зараз говоримо, це абсолютно не ринок. Принаймні, по відношенню до побутового споживача. У нас в газі не ринок. У нас ринка как такого. Взагалі немає. Ну, його нету. Але для того, що... Юрій, смотрите, вот просто закончив по вашому вопросу. Подорожание электроэнергии в любом случае приведет к росту долгов. Все точно. Звичайно. Потому что отмена с льготных 100 киловатт уже очень четко показала, когда мы получили, я боюсь сейчас ошибиться, это был февраль или март, в 3 раза рост задолженности за электроэнергию по сравнению с предыдущим месяцем. Покладание специальных обов'язків, які ми мали сьогодні, і та ситуація, що є навіть при збільшенні ціни на газ, яка не буде відповідати ринковій, автоматично різко збільшить видатки на субсидії. Дивіться. Ми ж це теж розуміємо. Пане бюджет Олег. На сьогоднішній момент не переглядався. В бюджеті нових коштів не виділено на субсидії. Тих там 37 мільярдів гривень, що там є, їх не вистачає навіть перекрити ситуацію по газу. Тому чекати, що сьогодні уряд, влада піде на стрімке підвищення видатків по субсидіальному рахунку, однозначно не може бути. Добре, є борги в населення, на субсидії. 80 мільярдів сьогодні. Там навіть більше я читав, ну 80, окей. Є там історія, яка пов'язана з тим, що гроші на субсидії не виділяв, а тих, хто є зараз, які є зараз, не вистачає фактично. І ми очікуємо на поетапне якесь, ну не знаю, модель, нехай вона буде розроблена, здорожчання. Що буде тоді? Ну. Обнищання. Ну, то есть это же не означает, что те, кто потребляет больше 200 киловатт, стали сильно богатыми. Ну так. Я напомню лозунг майданной власти, которая пришла. Богатые заплатят за бедных. В итоге мы получили, что бедные платят так же, как платили богатые до Майдана. Вот у нас вот так вот перевернутая получилась как бы история. Поэтому вот мы с Олегом говорили как бы перед эфиром о том, что новая цена от Нафтогаза на газ 11,94 на месяц, угу. Да, не вот не месячно. Но это звоночки. Заявление Зеркаль по поводу того, что знаете, если транзита не будет, газ подорожает. Нафтогаз говорит, смотрите, ну вот у нас уже 11,94. Просто чтобы не получилось, почему же говорю, что рынка нету? У нас, по сути дела, один игрок на рынке, Нафтогаз. Ну так. Если он изменит те условия контракта, который он подписал, например, с Е-энергией, мы получим совершенно другую картину к отопительному сезону. Это будет уже не 7,99, потому что сейчас европейский рынок показывает просто заоблачные... Как мы до газу еще повернемся. Давайте, чтобы завершить тему с электроэнергией, дивіться, про сценарий, который мы с вами говорили, формула, яка, возможно, будет запроваджена. Те, что запропонувало НКРКП. Перший, камин не залишить чинною нинішні умови, принаймні, до кінця року. Другий – підвищення на 15% до осені. Тоді ціна за кіловат перетне межу в 2 гривні. Третій – тарифи поетапно за 2 роки зростуть майже до 4 гривень за кіловат. Але можуть додати пільг, дешеві кіловати і субсидії потребуючим пенсіонерам, але забезпеченим і так далі. Є 3 варіанти, які пропонують. Який з них може бути обраний, який зараз є найбільш оптимальним для того, аби... Ну, суспільство не жахнулося від платіжок. Ну, дивіться, найбільш простий – це все лишити так, як є. Найбільш простий. І борги в компаніях також будуть рости. Так, найбільш простий – суспільство не жахнеться, енергоринок буде нарощувати борги, тобто кредитори будуть категорично незадоволені, тому що вони мають величезну надію на якісь зрушення в цьому напрямку. Це один варіант. Другий – поступове підняття на 15% до осені. По суті, це буде збереження державного регулювання на ринку, але трошечка буде зменшений власне, борги енергогенеруючих компаній, в першу чергу ті, що постачають населенню. Воно не вирішить ситуації абсолютно. Воно може трошечка скоротить заборгованість, але з другого боку збільшить виплати по субсидіях. Я тут з Олегом повністю згідний.
ви можете підняти наскільки завгодно. Люди на сьогоднішній момент багатші від того не стануть, вони стануть бідніші. Ми вже сьогодні маємо по житлово-комунальних послугах, ну от було 82, зараз трошки зменшилося, біля 80 мільярдів гривень боргів населення. Да. За спожиті комунальні послуги. Ми ж розуміємо з вами, що той весь процес, що зараз є, він сприяє нарощенню боргів. І ми прекрасно розуміємо, що погашати їх немає звідки. Ну так. І в людей грошей немає. Тобто ми з вами уходимо в ситуацію замкнутого кола. І, так я ж вас питаю, що робити? Ви кажете, залишите все, як є. Ні. Це один з варіантів, який на сьогоднішній момент пропонується для розгляду. Окей. Другий варіант – підняття на 15% до осені. І третій варіант – підняття зразу. В повному обсязі, але це абсолютно нереальний, з моєї точки зору, варіант, тому що він тоді просадить все абсолютно. Да. Що робити, Валентине, в такій ситуації? Як ви вважаєте? Доходи піднімати. Ще раз нам розказували, я буду повертатися все время к 2015 году, тому що іменно, собственно говоря, Яценюк, Порошенко, Гройсман і примкнувши к ним были идеологами на тот момент, рассказывая нам о том, как нам станет хорошо жить, когда у нас будет дорогая электроэнергия и дорогой газ. Потому что в их понимании рынок – это как бы дорого. Вот по-другому это не работает. И я вам напомню, что цены на электроэнергию уже поднимались в 5 этапов с 15 по 17 год. Под эгидой чего? Под эгидой введения новой модели рынка электроэнергии. Что мы получили в 17 году? В 17 году законопроект только был принят в Верховной Раде. Было взято еще 2 года. Витерминование на 2 года. И только с 19 года. Подождите, так у меня вопрос. Вопрос из зала. То есть я понимаю, что в президиуме скоро будут жить лучше, они уже хорошо живут. Вопрос из зала. Мы когда жить будем лучше? Когда доходы населения, к которым должны привязываться тарифы, начнут соответствовать? Потому что у нас, к нам рассказывают, что у вас самые низкие тарифы на газ. У вас самые низкие тарифы на электроэнергию в Европе. Никто так не живет. Да, ребят, но там и зарабатывают по-другому немножко. Почему никто не считает по паритету покупательной способности, то есть соотношение тарифа к доходу? А считают только в абсолютных циклах. Естественно. Ні, чекайте, я перепрошую. Ми на сьогоднішній момент на продуктовому ринку маємо ціни європейські, доходи вище, наші. Вище навіть. Ні, ну. На продуктовому вище. Ну от правда вище. Дивлячись на якого. Олег, вище, ніж в Турції. От стоп. Я раді інтересу в супермаркеті сравнював ціни. Ну, що стосується поляків, дійсно, там ми аналізували корзинка з 18 продуктів, яка на сьогоднішній момент в Україні дорожча там на 5-7%. То ну, все ж дорожче. Трошечка дорожче, так. Західна Європа, вона значно дорожча. Але в дійсності, там, на сьогодні ми не прив'язуємося до паритету купівельної спроможності. На сьогоднішній момент в нас є українські доходи і європейські ціни на продукти. Там немає паритету, там так сталося. Тепер приблизно то саме ми плануємо зробити на газовому і на енергетичному ринку. Питання в іншому, як люди будуть виживати. На це відповіді немає, і більше того, немає відповіді, як швидко піднімуться доходи. Вони не піднімуться, якщо не зміниться структура української економіки. Ми це прекрасно розуміємо. Да. Для цього нічого не робиться. Да. Тобто це законсервувало ту ситуацію, в якому ми живемо, і однозначно ми сьогодні не будемо бачити якихось суттєвого росту доходів. Тобто, якщо лишається все, як є, тоді має різко збільшуватися допомоги від бюджету, правильно? У вигляді субсидій, дотацій та, і інших. Та грошей нема на це. Так, а бюджет ну, за що? Правильно. Буде? Правильно. Ну як за що? Ну можна сказати дуже просто, будуть закриватися інвестиційні статті, будуть закриватися статті, пов'язані із розвитком, із державними якимось вкладеннями. І добре, щоб далеко не заходити, пане Валентине. Це. Історія про розподіл. Нібито там в Києві, Київській області. Ну це те, що сказав пан Бойко, заступник міністра. Платитуть менше. В Луганській, тут, як він каже, він найвищий. З чим це пов'язано? Тобто, там умовно, в Києві платитуть менше після цієї історії, в Луганську більше. Ні, так газом уже ж грались в ту же саму. Така сама історія. Це вже було. Ну чим закінчилось? Поставили, як би, верхній предел, там гривню 79 за кубометр, остановились. Я думаю, правительство прийде к той же самой історії по електроенергії. Це все залежить від протяженності сітей, состояния сітей. Більше того, міняється принцип тарифообразування. Там проекти ж ті йдуть.
с затраты плюс, которые существуют сейчас, когда собирают все вместе, все расходы компании, угу. говорят, ну вот у нас тариф должен быть такой, вот у нас такие расходы. На так называемый РАП-тариф, да, то есть на активы компании, это стабильные деньги, которые она получает. Або иначе скажешь, стимулирующий тариф. Ну, стимулирующий. Да. В любом случае это отражается, платит за все потребитель. Причем неважно, это не только украинский, это европейский потребитель. В конце концов платит потребитель. Просто вот заканчивая мысль Олега относительно того, что как бы что будет происходить, драть будут дальше в три шкуры, потому что тарифы на сегодняшний день это не только там соответствие или несоответствие экономике, да, экономическому обоснованию, там, затратам. Это в первую очередь фіскальний інструмент, це налоги. А хто від цього виграє, Валентине? Якщо у людей фактично, тому що соціологія каже нам про таке, 54,4% вважають, що останні два роки фінансове становище їхньої родини погіршилось. Серед чинників, які економічні, це мови про останню соціологію, що більше 50% кажуть про те, що їхнє фінансово-економічне становище погіршилось. Тут ми говоримо про те, що нам хочуть підвищити знову тариф, платити нічим, борг зростає, платити не будуть. Хто від цього в такому разі виграє? Ну, ми тоді уходимо з вами вже в зовсім іншу сферу, яка не має відношення ні до економіки, ні до енергетики. Это вопрос. Это же чисто политика. Да, это чистая политика, потому что в данном случае, как бы, смотрите, государство для чего оно нужно? Оно расставляет приоритеты. Приоритеты социального развития, приоритеты экономического развития, там, политического, внешнеполитического. Вот какие приоритеты у нашего государства за последние 7 лет в отношении людей? Ну, то есть люди там потерялись. Там есть приоритеты финансово-промышленных групп. Там есть приоритеты, там интерес тех или иных политических партий. А интересы простых граждан, они просто теряются. Поэтому о людях в данном случае в процессе проведения этих реформ, так называемых, да, уже как бы это, по-моему, такой негативной коннотации, они не, это слово не получало нигде, ни в одной стране мира. Вот там людей потеряли. Задача повысить наше с вами благосостояние не стоит. Насправді, так, дійсно, ось це слово реформи абсолютно девальвоване вже зараз, в зв'язку з тим, що відбувається. Пане Олевський, будь ласка, давайте про газ трішки поговоримо. А що там з газом у нас буде далі? Ну, от ми, власне, вже говорили про нову ціну в помісячному тарифі, яка більше 11 гривень за куб. От. І та, це відображення європейської тенденції. Сьогодні Європа фантастично піднімає ціну на диво. От. Хоча є пояснення, безперечно. Дивіться, що робиться в світі. Дешеві гроші, фантастичний вплеск. Ну, американці 2 трильйони надрукували і кинули. Росте інфляція. Я простіше задам запитання. Ми більше платитимемо за газ? Ні, ну безперечно. Проблема ж в чому? Знову ж вертаємося. Ми єдиним джерелом сплати будь-чого, що ми робимо на протязі місяця, є наш з вами дохід. Ми стали жити багатше? Ні. У нас збільшилися доходи. Та, нам держава каже, що Держкомстат каже, що в нас на 18% збільшилася реальна заробітна платня. Правильно. Там є дуже багато хитрощів. По-перше, заробітна платня займає, ну, 50% від доходів населення, останні пенсії і соціальні виплати, а там є проблеми. Ну, ми вже говорили, та, 11% індексації пенсій було. Всі про це знають, березень місяць. Хліб на 18,5 вирізати той самий період часу. Ну, ми розуміємо, що... Окей, да. Та. Тобто, інакше кажучи, нас з вами сьогодні заганяють в реальну бідність. Різко збільшиться кількість людей, що буде звертатися за соціальною допомогою. Тобто ми з вами сьогодні йдемо до ситуації, коли народ буде сильно бідніти, однозначно. Окей. Валентина, що в такій ситуації потрібно робити? Там два пакети, правильно? Від НАКа, наскільки я розумію. Річний, місячний. Річний вийде дешевше українцям, чи місячний, навпаки, якщо порахувати, буде дешевше? Я не готов сказати, що предлагає «Нафтогаз». Я знаю, що частні компанії, як би, вони предлагають і інші пакети. Вони, наприклад, предлагають там рівномірні платежі. От як зробили з розподіленням газу ежемесячно. От також вони предлагають ежемесячно оплачувати, зафіксував, как бы, щоб сума не мінялась. На ціну буде впливати, я вже говорив, я повторюсь, на ціну буде впливати якраз позиция «Нафтогаза». То есть сейчас европейская биржа это $370, вот на момент, когда мы с вами разговариваем, $370 за 1000 кубических метров плюс-минус. Это много, мало, чтобы было понятно. Это очень для периода времени, там, июня месяца, это очень высокая цена. А с чем это связано? Ну, просто, чтобы вы понимали, я извиняюсь, ровно рік тому
в цей самий час у нас була ціна 3,5 гривні. Так, вона і в Європі була, тому що, опять же, там совокупність факторів, то, о чому Олег говорить, там макроекономічний фактор, плюс, собственно говоря, дефіцит газу, який є на сьогоднішній день на ринку, тобто його не вистачає, і потрібно хранилище заповняти, а «Газпром» особо не спішить. «Газпром» виконує свій контракт з Україною, «Газпром» не спішить виконувати, ну, тобто он по мінімуму дає, от у нього є мінімальний об'єм в контракті, он по мінімуму дає. Тобто там своя політика, і помимо економічної, ще своя політична гра, ми це розуміємо, це зв'язано з Северним потоком в тому числі, ну, тобто це окрема історія. Но факт, да, сухой остаток, цена $370. Если так сохранится до начала отопительного сезона, ну, я не исключаю, что «Нафтогаз» просто пойдет по пути пересмотра цен на газ внутренней добычи. У нас же фишечка в чем? Газ внутренней добычи считается по, называется, рынок, европейская цена по импортному паритету. Считаем по импортному паритету. Я просто напомню, чтобы было понятно, до 2014 года, вот мы по импортному паритету платили те, кто потреблял больше 2500 кубических метров. Все остальные платили как бы вот как раз по цене газа, который добывается в Украине. Эта ситуация была перевернута. Об этом забыли, об этом не хотят вспоминать. Во власти никто. Соответственно, теперь все будут платить европейскую цену. А який собівартість, яка собівартість видобутку українського газу? Є різні цифри. Ну, різні цифри. Значить, давайте, себестоїмость українського газу не мінялась з кінця 90-х годів, вона составляє $50. От далі ви туди можете додати це інвестиційну составляючу, маржинальний доход. Звичайно. Тут от $50 в тисячу кубов, як би. В реальній дійсності на сьогоднішній момент ціна десь порядку 2000 гривень з усіми інвестиціями, з усім. Ну, НАК покупав 2800. Так. 2841 гривна за тисячу кубічних метрів – це ціна, по якій в прошлом году «Нафтогаз», «Нафтогаз» покупав у «Укргаздобуч». Скільки «Укргазвидобування» видобуває, ну, там з іншими державними, якщо вони є компаніями, і в тому числі приватними українськими, газу в цілому в Україні? 18-19 мільярдів. Всього в Україні добувається порядку 20 мільярдів. З них порядку 6 мільярдів добувається приватними компаніями. І десь порядку 14 мільярдів добувається газовидобуванням. Тоді в чому є проблема? Так ні, тоді питання одразу виникає. Якщо там 2800, так сказав пан Валентин, коштує ось цей видобуток разом з усім, чому тоді продають по 7, скільки там? 7,99. І то не всі. Да. Ну, в нас така модель ринку газу. Я вам відповідаю. Модель ценообразования. Я вам відповів. Тобто, смотрите, якщо б «Нафтогаз» вважав по ціні 2800, хорошо, от там Коболєв дуже часто говорив, нам потрібен ще імпорт для балансування. Окей. Принимається. Так, щоб ми розуміли, все 2-3 мільярда кубов, їм треба буде, вони скажуть, треба для балансування. Хорошо, треба, приймаємо. 2-3 мільярда, от к тим 14, які добуваються. Хоча 14 покривають потреби населення. У вас все одно не вийде навіть 7,99, у вас ціна буде сильно нижче. А різниця кому в кишені йде? Всього в країні на сьогоднішній момент споживається на протязі року 28, 29, 27, в залежності від того, як працює промисловість. 20 видобуваємо, 7 закуповуємо. 7 купляємо, 8 купляємо. Ну добре, з такою математикою. 8 купуємо. Чому ціна тоді, кому йде різниця, ось про яку каже Валентин? Через «Нафтогаз» бюджет. Через «Нафтогаз» бюджет. Окей. Далі у нас реклама, яка пройде дуже швидко, друзі. Потім ми повернемося і підсумуємо цю програму. Залишайтесь з нами. Друзі, всім ще раз добрий вечір. Програма «Акцент», телеканал НТН. Мене звати Юрій Бібік. Говоримо про... Ой, наболіле. Ціну на газ і ціну на електроенергію. Давайте в завершення поговоримо, ну, я не знаю, заспокоїти українців. Не хотілося б здійняти паніку. Але, ну, що буде далі у нас з цінами на газ і на електроенергію? І як з цієї ситуації нам виходити? Можливо, буде якась порада уряду? Можливо, там також прислухаються? Або людям, як їм реагувати? Дивіться, річний контракт є, він вже діє на сьогодні. Ви зараз про газ, щоб так, було зрозуміло. Я про газ, так. Це десь порядку, грубо, 8 гривень плюс-мінус, плюс транспортування. В найближчий час контракт з «Газпромом» буде продовжуватися, тобто збільшуватися вартість транспортування не буде, вона буде приблизно без змін, так що цей рік суттєвих цінових потрясінь на ринку газу для побутового споживача не буде. Інша справа, що ті, хто перейшли на помісячні ціноутворення,
напевно, вони сильно потраплять в халепу, тому що дійсно ціна буде рости, і я думаю, вона буде рости далі. Ви радите прийти на річний, безперечно, без будь-яких. Зрозуміла формула, пане Валентине. Не уходіть з нього, я от продовжу, просто оставаться на годовому контракті, либо смотреть ті продукти, які предлагаються, які предлагають більш вигідні варіанти по оплаті. Наверное, з точки зрения рекомендацій, от зараз там, так сказать, господин Шмигаль активно борется за Вітренка на посту Нафтогаза, там скандал очередной, как бы, с там антикоррупционными органами. Так вот, да, с НАЗК. Так вот, хотелось бы, чтобы раз господин Шмигаль уже, так сказать, отстаивает господина Витренко, так уж господин Витренко с не меньшим рвением потом отстаивал. То есть те обязательства, которые взял на себя Нафтогаз, вот по поводу цены в 7,99 очень бы хотелось, потому что, естественно, объективно импортная цена и тот принцип ценообразования, который есть, он будет поддавливать очень серьезно. И это очень серьезное искушение для руководства Нафтогаза, потому что цена на европейском рынке почти в два раза больше, чем газ, который продается. Я просто помню, как пан Вітренко сказал перед призначением в НАК, что цена на газ будет меньше для украинцев, а тут передумала есть зараз до этого? Предпосылок нет, и я вот еще раз повторюсь, я очень надеюсь, что они не изменят те позиции, которые есть зараз. На сейчас. Да, в сторону, дай бог, чтобы в сторону увеличения не пошло, об уменьшении речи не идет. То есть дай бог сохранить то, что есть. Зрозуміло абсолютно. Дякую дуже за візит сьогодні до студії. Дякую, що завітали, поділились власними думками стосовно теми, яку я вам запропонував до обговорення. Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань, Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу, разом з нами о цій годині. Дякую дуже. Мене звати Юрій Бібік. Побачимось вже завтра. Залишайтесь з нами.